Пахне по-різному в різні пори року, мені зараз вже памороззю трохи ароматизує. Квашеною капустою, святами, осінь на межі, так, зими. Так, ну, насправді, кожного разу, коли привозимо сюди містян, туристів не лише з Тернополя, а з області, з навколишніх областей, людям дуже цікаво, комусь дуже дивно відчувати, бачити ось це все, цю атмосферу. Дуже багато людей згадують своє дитинство, коли вони потрапляють сюди і можуть вдихати село, можуть відчувати його на дотик під ногами. Це також непередаване відчуття, це болото місити. І діти просто в захваті, дорослі неймовірно тішаться з того, коли їхні дітки відкривають для себе такий альтернативний вид дозвілля. Чи не просто десь в піску поколупатися, погратися. От приблизно так виглядає хатка. В селі класична мазанка. Так, класична мазанка. Практично всі старі хатки, які в цьому селі, вони мають такий вигляд. Правда, ця хата вже є не жила. Ну, ви бачите, стіни потріскали, вікна вилетіли, десь там задньої стіни навіть немає. Ось. Але є молоді люди в цьому селі, які хочуть відновити і хочуть зберегти ось це для своїх дітей, для наших дітей. Приїжджають сюди люди з міста, діти мають можливість собі побігати по подвір'ю, погуляти. Діти мають можливість вдосталь в болоті собі вимоститись. І це екологічно чисте. Практично усе. Повітря ви самі відчуваєте. Ну, це дуже гарне, дуже свіже. Траса далеченько звідси. Ми зараз підемо до такої хати, схожої на цю, але в якої є власники, так? І небайдужі. І поговоримо про своєрідний, класний, добрий проєкт, який називається «Етнохата». У нас передача «Подорожні замальовки», такої, певно, ще не було, щоб не було в ній бабусиної хати. В кожному селі є такі хати, яким 100-200, іноді й більше років. Але ця бабусина хата, в двір, в обійця, в якої ми заходимо, це не просто хата, тепер це ще й проєкт. Цією інформацією весь Фейсбук наповнений, і люди між собою обговорюють. Марія, то бабусина спадщина? Так, це мені оця хатина дісталася від моєї бабусі, їй від її мами, від її бабусі. Це таке родове, можна сказати, помістя. Ця хата, це помістя викликало іменно одне покоління, не одне, але сім'ю, різні покоління випустило в світ, і воно наповнено такою історією, такою глибиною, що просто залишити її в такому стані, в такому занепаді, це буде великим, мені здається, навіть гріхом. Вона вивела в світ тільки з однієї сім'ї 6 дітей, які і гинули на війні, були в засланні, і конфісковували взагалі її половину під магазин. Ну, на комені ще поки що видно те сердечко, напевно, більше видно, ніж дату, але я сподіваюся, що за зиму воно ще перечекає зиму, і ми ще його все ж таки покладемо, як ми казали, під скло, щоб ми показували, ну, навіть з якою любов'ю зроблено. Люди в такому
відчаї в такому, в такій біді, в такій праці, але вони навіть те сердечко там втиснули. Не просто машинально написали цю дату, тобто вони реально зробили це для себе, робили це з любов'ю. Фактично серцем мого проєкту, самим більшим моїм натхненням, це є ця глиняна хата. Так? Її майже вже 100 років. Вона в такому вже стані занепадаючому, тому що в ній ніхто вже не живе. Більше 30 років тут ніхто не живе. І тільки останні роки вже вона практично не опалюється. А це для того глини, самону, з якої вона виготовлена, це просто є проблемою, бідою, ще кілька років і її не стане. Ну, для мене це дуже тяжко, дуже страшно, тому що я страшенним трепетом і теплотою до неї ставлюся. Ніде так мені не спокійно і не добре, і не тепло, як тут. Я проводила тут тільки пару років свого дитинства, потім ми переїхали в інше місце, але мене завжди сюди тягнуло. Я за будь-якої нагоди їхала рвати малину, якісь ягоди на закрутки, що-небудь. Ага, треба там на цвинтар збігати, тільки би приїхати сюди. Мене сюди тягне, це моє, це моє родина, і воно мені дуже близьке. І мені дуже шкода втратити таку нагоду, зупинити оцю руйнацію і не довести до людей, наскільки це цінна річ. Тому що навіть кожна от деталь, коли ми подивимося вже в хаті, вона дихає тою історією, розумієте? В нас настільки привикли це все вже обмуровувати, закривати, прикрашати, а там нічого не треба прикрашати. Там все настільки по-своєму, по-автентичному красиве, воно просто, ну, ті стіни, так, вони руйнуються, але вони як чекають. Вони просто чекають, щоб ти прийшов до них, щоб ти до них повернувся, щоб ти послухав їхню історію. Стільки тільки тут поколінь, які звідси вийшли, кожен вийшов в якусь свою сторону. І в Англію виїхав один син, один загинув на війні. Бабуся моя була вислана в Сибір. Вся сім'я практично була вислана в Сибір. Залишилась одна бабуся, яка доглядала за цим всім. 15 років вона залишилась на оцій господарці сама. Ну, тут просто неможливо про це не розказувати, розумієте? Про це можна розказувати днями, годинами. Той проєкт, що ви плануєте тут зробити? Я його фактично ділю так для себе на три таких основних етапи, того, що всього дуже багато, я хочу сюди вмістити. Кожен день в мене з'являються нові ідеї, нові пропозиції, я все приймаю, все кажу, я за все тішуся, всі ходіть до мене і всі давайте робити. У мене ділиться на три етапи мій проект. Перший – це є саме ця садиба, саме ця оселя, вона буде інтерактивним музеєм. Чому інтерактивним? Тому що не так, щоб ви прийшли, подивилися, там щось лежало, ви щось прочитали, вам гід розказав, ви вийшли, ви щось почули, не почули, пішли, були десь там. Я хочу, щоб ви прийшли, спробували розпалити ту пічку, вдягнулися в запаску, замісили собі вареників і спекли, зварили їх на брейтурі, в звичайному чугунку, а не на газовій плитці. Щоб помити руки, ви принесли її з двору. Щоб вмитися, аналогічно, ви помилися, ага, треба витерти полотенечко, треба дістати жертки, а не шавки. Щоб люди змогли приміряти на себе оцей побут минулого століття. Етапом, що я хочу зробити, це задіяти оцю стайню. Ну, хлів. Зараз я вже начиталася, по-модному кажу, стайня, хоча в документах вона пишеться стайня. Це був хлів, колись у ньому тримали худобу, але оскільки вже багатько років ніхто цього не робить, там є чисто, про це воно занедбано. Я хочу віддати це приміщення під майстерню. Я сама маю двох хлопців, і просто приїхати в село, побігати – це дуже гарно, це дуже добре, вони надихаються, вони вивітрюють всю негативну енергію. Але я ще хочу, щоб вони подивилися, як колись працювали. Не тільки в приміщенні, в обладнаних лабораторіях чи в аудиторіях. Щоб ми запрошували ремесленників, запрошували людей, які готові поділитися своїми вміннями для дітей. Ми зробимо обладнання, ну, наскільки це буде можливо, тому що обладнанням назвати гончарний круг, так, чи токацький якийсь верстат, ну, це трошечки не. Але ми запросимо людей, які зможуть поділитися дещо, можливо, ми навіть зробимо на постійній основі. І третьою такою дуже важливою складовою, це насамперед є оця природа. Тут фактично нічого робити не треба, ви привозите дітей, ви їх випускаєте, вони вже тут, до речі, були, ми вже збиралися один раз, набудували шалашів, зробили імпровізовану загату, це був майстер-клас свого роду.
І все, що я хочу зробити для них з такою організованою площою, я хочу дуже зробити такий типу спортивний майданчик, але не а-ля Рошен, а козацького такого типу. Тобто ці от колоди, гойдалки, оті такі, що маятники прям до небес, великі, красиві. Це я хочу зробити, це, що буде зроблено. А все остальне природа зробила сама. І я просто хочу дати це людям. Хай насолоджуються. Марічко, де на те все гроші брати? На перший етап, я вже сказала, ми будемо, звичайно, шукати однодумців. Зараз, мій хороший. Ми будемо шукати однодумців. Тут великий кошторис дуже не потрібен, природні ресурси і дбайливі руки. Звичайно, на етап майстерні потрібні кошти. Кошти потрібні немалі на даний час. Ну, зараз я влилася в такий проєкт, як лабораторія молодіжних проєктів на Тернополі. Вони вже вдруге набрали групу, і мені пощастило туди потрапити. І вони дуже професійно допомагають таким людям, як я, свою ідею викласти. Для того, щоб якраз знайти меценатів, знайти людей, які можуть в це вкласти гроші, чи вкласти якісь ресурси, навіть ту саму робочу силу. Ну, наразі ми є просто таким фейсбучним співдружеством, який між усіма мамами і татами розголошує, що приходьте до нас, ми завжди всьому раді, всім ідеям і всій допомозі. Сподіваємося, як дасть Бог здоров'я господарям і Марії, ініціативні, невтомні, знайдуться кошти, знайдуться помічники, та бабусина хата перетвориться в класний етномузей, бабусина хата інтерактивного спілкування. Живий, де будуть приїжджати діти, де все будуть своїми руками пробувати, майструвати і пізнавати село. Подивимося ще всередині. Вже зайти в саму оселю і помітно, що таку унікальність неможливо залишити просто недоторканою. Навіть це, що зберіглося, ви бачите, проводка, зберіглися оці старі фотографії, практично сторічні. Оці образки, це ще польської доби, це святий польський. Зараз ми наїдемо. Він там написаний, так, підписаний, це ще польський, це ще до Першої світової, коли село було під поляками. Тут дуже гарно видно місце, де вішалося колисочка, так? Це воно висіло на оцьому кілочку, і з цього боку у нас також є спеціальний такий маятник, на якому підвішувалася отак люлька, колисалася. Оскільки тут виколисилося лише в бабусі Домінки шестеро дітей, то видно місце, як воно протерлося, і воно все живе, воно дихає, це дерево живе, воно практично сторічне, але воно збережене. Так, в 50-х роках до Сибіру, так? В 50-х роках, коли була масова депортація, багато людей вивозили в Сибір, і мою бабусю, зокрема, з цієї оселі забрали. Прийшли просто в дім і сказали, що вчора в Заложцях на базарі ваша там Михаліна вкрала щось там. Не була вона на базарі, ну поїдемо, вияснимо. Все, якщо вже забирали людину з хати, це означало, що вона вже не повертається. Навіть знали, як в селі ніхто не закриває дверей, ніхто не стукає в двері. Приходять всі свої, всі рідні. І знали, що якщо заходиш в дім, якщо хтось стукає в двері, знали, що це вже йде НКВД. Знали, що це вже йдуть по-любому, стук в двері, люди вже розуміли, що це вже за кимось прийшли, розумієте? Через деякий час прийшли за її мамою, тобто за бабусею прийшли, її забрали, сказали, поїдемо, вашу дочку ми привезли, щось там вияснимо. Теж вже розуміли, бабуся помахала головою, розуміли, що вона вже не повернеться. Принаймні найближчих там років 10-20, і їм дали по 25 років в Сибіру. І ну, це було вже, вся родина була сполохана, всі боялися, всі тікали. Сестра теж її попередили, що їх теж мають забирати, і фактично
до сих пір не знають, хто попередив, вночі просто прийшли і сказали, тікайте, сьогодні мають з вами прийти. І вона з трьома маленькими дітьми ховалася по лісах, по городах, але її не вивезли. Доки не 3 роки вони ховалися, доки не змогли повернутися в власну оселю. Тобто, про це пишете книжку, так? Я намагаюся, я не можу так сказати, що я так пишу, бо я... Книжку спогаді, так? Так, я просто записую те, що мені розповідають, якби... Що розповідає бабуся, я хочу записати, тому що все забувається, я не хочу, щоб про це забули. Це були такі часи, які не потрібно забувати. Ліси довкола особливі, бо мають тривалу історію протягом віків, але ми зараз зупиняємося на історії трохи ближчій, часів УПА. Зборищина входила в територію військової округи УПА Лисоня, і тут на території буквально навколишніх сіл і лісів знаходилися і місця, де командири перебували безпосередньо. Зокрема, там далі в Черняхівському лісі, то загинули, окружний провід ОУН загинув в 52-му році, якщо не помиляюся. А в цьому лісі біля Дідківець загинули хлопці з курення сіроманці в 47-му році. Там зараз місцеві жителі поставили хрест і відповідно написали прізвище тих, хто загинув. Це звідси йти десь хвилин 20 в тому напрямку. Каже, хлопці пластуни, що ви якраз займаєтеся дослідженням цієї території, як краєзнавець? Не дослідженням, просто коли ми в 2008 році сюди потрапили і побачили, що тут гарні місця для таборування, то вже довелося і з'ясувати власне краєзнавчий опис, що тут було, як, яка тут природа, що тут за водойми. Відповідно, вивчили місцеве собі дітям розказувати і зацікавити їх історію природи рідного краю. І відповідно знати, де що можна тут проводити. На території Тернопільщини є різні території, які, зокрема, Шумські ліси, так? Є ліси в усіх районах, по суті. Цей ліс, чи він особливий? Якщо так зіставляти? Якщо зіставляти з геологічної точки зору, то особливість є така, що тут є межа кількох географічних і природних зон. З одного боку, географічно тут закінчується Галичина, там далі Волинь починається, по суті, бо далі це вже Кременецький район і фактично і історично, і графічно це починається Волинь. З другої сторони, в ту сторону Поділля. Тобто тут перетинається кілька таких історично-графічних територій. З іншого боку, природні, ми також бачимо, що характерні території для Поділля, тобто пагорби, розлоги і так далі, переходять в рівнину, Волинську рівнину, і відповідно навіть ліс міняється, що там він листяний, там переважанням букових, грабових лісів з дубами, а тут починається вже домінування хвойних лісів і таких, які характерні для Волині. Тобто тут навіть зона така перехідна. Це з тої точки зору. З історичної, що тут пересікалися різні історичні процеси, і якщо говоримо про УПА, то тут багато подій відбувалося, і збереглися місця, де Криївки, безпосередньо в лісі можна натрапити на місця, де були Криївки, де залишилися рови, там балки, там, де хлопці загинули, тобто там була Криївка. Також там є окопи з часів Першої світової війни, де тут лінія якраз фронту проходила. Відповідно, довколишні села кишають цю історію, бо збереглися залишки старих церков, чи там костьол в селі Мильно знаходиться цікавої форми. І відповідно, це все надає особливості цьому лісу, оскільки це недалеко до Тернополя, якщо так взяти, 25 кілометрів приблизно, що близько можна навіть виїхати якби в похід вихідного дня і тут всю територію за день обходити. Гарно провести час, там, якщо з дітьми, то відповідно дітей наблизити до природи рідного краю. З іншого боку, тут можна і цікаво провести час, тобто є озеро, рибальство, як ви бачите, тут місцеві жителі чи приїжджі. Там далі цікаві території, де можна різні рухливі ігри, чи спортивні, чи якісь туристичні етапи. Плюс тут природа така, що тут можна вивчати і вивчати. Загалом зборищна – це особлива територія, тому що тут можна дослідити історію періоду турків-татарів, далі Богдан-Хмельницький, далі українські січові стрільці, УПА і донині пластуни вже освоюють її на сучасному етапі. Дмитрику, тут перший твій табір відбувся. Скільки тобі тоді було? Мені тоді було 15 років. Я тільки прийшов в організацію «Пласт» і, по суті, основною частиною пластування і такою
з річною програмою в годинному співвідношенні це є половина. От, це був мій табір, який проходив от під тими зеленими деревами, соснами. От, він у нас називався Джура, і по легенді ми були козаки. Бо козаки, бо пластуни люблять гратися в такі, тобто весь табір наповнювати легендою і максимально старатися її втілити. От, і відповідно, там ми вирішили бути козаками. А там дуже гарна місцина, бо тут проходили інші табори, також наших друзів, у них інші легенди. А козаки вони жили от, на Січі, яка була відділена від всього світу, так, на острові. І тут якраз проходить річка. Вона маленька, звісно, але якби символізм вона надавала. І ми жили, от, в суті, за річкою, там ще одна річка є, тобто ж міст такий, що до нього добиратись важче, треба перейти через ці горбочки піщані. Коли влітку ти йдеш, то там загрузаєш той пісок. І відповідно це було так, ми відчували, що ми десь в іншому світі відносно інших таборів. От. І відповідно це було класно. Під час одного з таборувань місцеві нам розказали таку страшилку або цікавинку, історію про те, звідки починається, звісно, ця річечка, яка тут протікає. От, і вона називається Верховинка, а бере вона початок з так званої Безодні. От, і ми там нам стало цікаво з хлопцями, кажемо, що це за Безодня. Вони кажуть, ну там далі ми її бачили насправді. Тобто в кінці цієї галявини є такий круглий ставочок, мікроставочок, з якого витікає вода. От, і його особливість в тому, що він затягує всередину в себе. І мені розказали, що колись там туди корови затягували і не могли витягнути їх, а за війни туди навіть танк затягнуло. От, і така, не знаю, чи то страшилка, чи то цікавинка, і ми там боялись ходити. Але ті, хто дивиться нашу програму, це Безодня в лісі біля Дідковець. Так, біля Дідковець. От, і дуже цікава місцина така. Тут вечорами ми дуже любили на таборах спостерігати за небом і зірками. Тут дуже гарно видно зірки, коли відкрите небо, і можна дуже гарно досліджувати різного роду сузір'я. І, відповідно, ну, дуже гарна природа. Також зустрічається багато там далі в лісах сліди кабанів, косулі різних. І ми ходили мандрівки тут далі на цю гору Гонтову, то ліс такий, що ми заблудились. А з Безодної що? Когось там тягнуло туди? Ну, з наших ні, бо ми боялись, ми туди не ходили. Але я не думаю, що вона насправді така є, може це історії місцевих. Пригадав такий цікавий факт, на східній і на північній околиці села Дідківці є дійсно, знаходяться карстові джерела. Це є пам'ятка природи місцевого значення, враховуючи сучасну екологію, те, що рівень води всюди падає, ці джерела зараз обміліли і заросли. І це дійсно такі бездонні воронки, які вирнають ні звідки, просто з-під землі б'є вода. О, так що це, що місцеві жителі розказали нашим пластунам, це частково таки правда. О, тому треба бути обережним все ж таки. Кажуть хлопці, що ще багато не розказали, а ще скільки тих сторінок не відкритих, а скільки ще можна почути і побачити. Бо мандри історично життєві тривають. Але наш випуск нинішніх подорожніх замальовок завершується. Ми продовжимо це в наступних випусках і будемо ще зустрічатися, здобатися. До нових зустрічей в ефірі. Па-па!